Венера 32 в нього. Венера 32. Железко 31. Венера 31 мене взяв. Всі задачі висуте тільки через мене. Я старший, буде і більше ніхто. Я за всіх саме... Побачу те саме, що ми робили. Щоб не прикинули за нікому цю будівлю. Зрозуміло? Все, давай. Дали ствол ГПС, як зрозуміли. Дивись, як подивилися. Тримай його. Готово.